Багатотисячний похід 17 вересня 1989 року започаткував процес активного розвитку дотепер поневоленої церкви. Ключовий момент цього процесу – відновлення у 1994 році праці Львівської богословської академії, у подальшому Українського католицького університету. 20 років опісля українці-католики дякували Богові за дар воскресіння церкви та України. Університетська спільнота дякувала за всі благодаті, якими Господь обдарував університет, а особливо за всіх його меценатів. –